на ТВАЙ. У мене є вступ, три правила з підпунктом. Вступ є такий. Ну, якщо ми говоримо, я вернуся назад, якщо ми говоримо про персональну стратегію на завтра, in UA, тоді я починав би з цієї картинки. Хочемо ми чи не хочемо, це, можливо, наше не є завтра, це наше післязавтра. Воно є неминуче, на жаль, чи на щастя. І ви, напевно, читали, бачили англосаксонські книжки. Я не хотів виводити цю картинку, але вона корисна також. Вони кажуть, подумайте про кладовище, цвинтар. Ми в нашій культурі не хочемо думати про кладовище і про цвинтар. Давайте подумаємо про цю картину. Так? Що ми будемо розповідати нашим внукам? І це мене турбує. І не так, щоб вони зразу заснули. Тому що якщо я їм скажу, ти знаєш, внуче, в мене були такі класні ідеї, тільки я тобі зараз розкажу 20 речей, які мені заважали ці ідеї впровадити. І пішли там зверху вниз. Ну, ви знаєте, так? У мене там буде цей список пізніше. То я думаю, що він до 20-ї, внучок, не дочекається. Він, напевно, на 15-й засне, якщо він взагалі захоче там зі мною там вже взагалі вести розмову. Так? Тому я хочу, щоб ми тримали всі оце питання. Тому що це дуже важливо. Що ми розкажемо внукам? Через приблизно 10 років ви будете активною частиною еліти нашої країни. Це означає, це між іншим велика річ. Тому що відповідальність буде на нас з вами. Давайте пам'ятати, що це є одне життя. У нас немає другого шансу. І це не є репетиція. Це... Я відразу погодився на участь в цьому форумі. Тому що, ще раз кажу, це наша з вами відповідальність. А це наше з вами життя, і це шанс, який ми не повинні пропустити. Друге, давайте перейдемо тепер до правила номер один. Добре? Тобто, якщо це одне життя, якщо це не репетиція, що робити? Я вам розкажу про свої, я просто поділюся своїми думками, з тими, які я зараз живу, працюю в Україні, в тому числі, деякі, можливо, будуть трошки такі дивні для вас, але, можливо, ні. Перше, нічого не очікувати. Ви говорите англійською, воно англійською звучить expect nothing. Я вам розкажу конкретний приклад. Я думаю, що тут нічого не видно, це дуже добре. Я поясню, в чому річ. Точка зліва – це Львів. Точка справа – це Тернопіль на карті, мав бути. Но в мене на екрані воно дуже гарно виглядає. Добре. 8 січня я виїжджаю на своєму, ну вже тепер, ну, повернувся в Україну, купив автомобіль, виїжджаю на трасу, тому що в Тернополі мене має чекати друг. Хто з Тернополя тут? Хто зі Львова? Тобто ви прекрасно все розумієте, так? Да? Я включаю GPS і прошу прокласти мені маршрут. І особливо ті люди, які з Західної України, вони, напевно, здивуються, що маршрут пішов один такий через Броди. А інший пішов такий. Через три. В принципі, ті з вас, хто ніколи не були в тому регіоні, ви, напевно, знаєте, що в принципі там є пряма дорога. Зі Львова на Тернопіль. Я думаю, що таке? Може я поки там був в Малайзії 3 роки, може щось сталося? Може переорали там? Ну, я так думаю, я ризикнув. Я виїжджаю, ну це за Львівську окружну, за там Винники, їду. І я на 5-му кілометрі розумію, чому мій автомобіль вирішив не показувати цю дорогу. Тому що, напевно, тернопільчани знали, львів'яни знають, так?
І я заспокоївся. Розумієте, дивіться, якби я мав очікування, що там буде гайвей, я би дуже розстроївся. Так? Але оскільки правило номер один – нічого не очікувати, так я моментами був захоплений. Чому? Тому що там моментами був асфальт. Я хочу, щоб ми чітко з вами розуміли одну річ. Ніхто не дасть нам владу добровільно. Не тому, що ми розумні, не тому, що ми навчені, не тому, що ми компетентні. Ніхто цього нам не дасть. Владу беруть, а не дають. Ніхто не створить за нас візію країни. Тут, напевно, було багато розмов про те, що Україна не має візії. Більше я працював в країні у Малайзії. Країна має візію, 2020 рік. Більше я абсолютно пропоную це для України також, тільки ми вже не встигнемо це на 2020 рік. Знаєте, я приїхав в Малайзію з таким типово українським відчуттям, що це ми, нещасні, розділені Дніпром, лівий, правий берег, там різні конфесії, різні церкви, важко все це звести. Одні хочуть в Європу, другі хочуть в Росію. Я приїхав в країну, де 65% населення – це мусульмани і малайці, 25% населення – це китайці і 10% населення – це індійці. Вони практично не перемішуються. Ну, в нас хоч теоретично і практично, я думаю, що тут, можливо, навіть я нічого не закликаю, але да. Там це набагато важче, тому що якщо китаєць молодий закохується, наприклад, в молоду малайку і вирішує там з нею одружитися, йому однозначно, точно треба міняти віросповідання. Тому що вона не може змінити віросповідання, а вона мусульманка, крапка. Ну таке правило. Тобто, отак. Відповідно. Китаєць це ще може зробити, але насправді це означає, що йому ще треба міняти ім'я. Тому що якщо ти міняєш віросповідання в іслам, то це означає, що ти повинен брати там Ібрагім або Мухаммед, або інші мусульманські імена. Він ще міг би із-за кохання на це погодитись, так його сім'я не погодиться. І оце є дезінтеграція. Британці, коли йшли з Малайзії, із Індії, імперія, коли розпалася, ви сказали, ви не виживете. Індія і Малайзія, ви не вижите. Такі країни не виживають. Індія не вижила, як одна країна. Ви знаєте, вона розпалася на Бангладеш, Пакистан і Індія. Малайзія витримала. Зараз це є єдина країна. Чому? Тому що в них є ціль, тому що в них є візія, тому що в них є бачення. І це бачення називається Vision 2020. І це бачення полягає в тому, що в 2020 році вони повинні бути визнані як розвинена країна. Тут, я припускаю, є багато економістів. А визначення розвиненої країни є дуже просте. 15 тисяч доларів чистими, не в номіналі, не в паритеті купівельної спроможності. 15 тисяч доларів на душу населення. Тобто дивіться, ви напевно вчили вже про smart goals, так? Що вона повинна бути чітка, вона повинна бути вимірювана, вона повинна бути в часі виражена і так далі. Дивіться, прекрасний приклад державної цілі. Вони кажуть, скільки в нас зараз? Зараз на 7500. Який ВВП України на душу населення? 3570. Це ганебно. Ну, ми за це візьмемося, правда? Так. Ну, бо як? Ну, Малайзія 7500 може, а у нас 3570. Що таке? Ну, ми знаємо, що таке, зробимо. Дивіться, вони говорять, за наступні, скільки там лишається, 8-9 років, їм треба подвоїти ВВП на душу населення. Да? Тобто вони мають зразу кількісну ціль для всього уряду. Потім всі міністерства мають свої кількісні цілі. Тобто кожен міністр має свої KPI, ви знаєте, що Key Performance Indicators, по 3 на кожні 6 місяців. Ми, наприклад, працювали з міністром внутрішніх справ, у нього там підскочила злочинність, відповідно, що уряд сказав збити загальну злочинність на 5%, вуличну на 20%. Через деякі речі, які вони зробили, вони збили їх на 40%. Але розумієте, що це міністр просипається кожного ранку з думкою, по-перше, в 2020 році нам потрібно бути розвиненою країною, ВВП на душу населення 15 тисяч доларів. Що я повинен зробити для цього? Я повинен збити вуличну злочинність. Тому що коли людині, і в нас таке в офісі було, в місцевої малазійки, там поцупили сумку на тротуарі, вона не може працювати ні цей день, ні цей тиждень нормально, продуктивно. Тобто злочинність, настрій в країні,
інвестиційний клімат, все це впливає пізніше на ВВП, на душу населення. Так? Воно все пізніше розкладається по різних міністерствах. Зауважте, що в українській мові, як і в російській мові, по суті, в будь-яких славянських мовах, слово «ціль» і слово «цілісність» є спільно кореневі слова. Ти не можеш бути цілісним, якщо в тебе немає цілі. Кожного вечора я собі кажу одну річ. Приблизно 7 вечора. І голова мені каже: Павло, цей кусок свинини не можна. Рецептори на моєму язику кажуть: Павлусик, радість моя дорога. Дивися, як ти тяжко працюєш. Останній раз, чесне слово. З завтрашнього дня дієта. Дивіться, ми говоримо про конфлікт в країні, ми говоримо про дезінтегрованість, так? Україна, Малайзія, так? І причому я надіюся, що я доніс до вас думку, що наша дезінтеграція – це ніщо. Ми єдина спільна нормальна країна. Мало того, це дуже добре, що в нас є маленькі розбіжності, тому що саме такі країни є набагато креативніші. Набагато креативніші. Так? Тому що є, зауважте, між іншим, зі всіх міст, якщо дивитися в Україні, Київ є, ну, оскільки він об'єднує в чомусь центральну, східну і західну Україну, можливо, є одне з найкреативніших міст в країні. Так? Нам треба це зберегти в країні. Я говорю про конфлікт, який в мене кожного вечора, і у вас, напевно, також відбувається в голові. Так? Якщо нема цілі, я не знаю, що мені треба там до якогось числа скинути стільки кілограмів, або хоча б не набрати зараз, так? То звичайно, що рецептори виграють. І в нас кожного дня є якісь подібні спокуси. Я повертаюся до того, що в нас в тому числі є спокуса, що нам хтось визначить цю візію. Я хочу, щоб ви сьогодні ще раз собі чітко сказали. Ми її самі визначимо. Тому що, ну, таке враження, що ніхто більше не визначив. Далі. Ніхто за нас не створить плану дій. Не чекайте це ні від кого. Ні від директорів, ні від партнерів, ні від менеджерів, ні від професорів ваших, ні від ректорів. Так? Ви самі створюєте візію, ми самі створюємо з вами план дій. І ми, врешті-решт, пізніше самі особисто відповідаємо за цей результат. Нічого не очікувати, крім себе. Правило номер один. Є? Правило номер два. Нікого не звинувачувати. Так що англійською було expect nothing, правило номер один, правило номер два, blame nobody. Ну що знову починається це? Не дали, не та країна, не те там, не те тут, там, не те місто. Там. Ну ви це знаєте все, так? Зауважте, що цей палець показує, так? Ми когось звинувачуємо. Ви зауважили, що три пальці дивляться на нас. Давайте це пам'ятати, добре? І це значно більше, ніж цей один палець. Відповідно, ну тут трошки видно, не винити світ, країну, президента, уряд, владу, батьків, ректора, декана, професора, директора, співпрацівників і так далі. Звинувачуйте, якщо щось, тільки себе. Я зробив помилку.